Kerim. La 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 la. Bam bara bam ba. Dorororom. Tiririririr. Vai, opa, tchá. Opa, dobre. Ай, да, і сюди така. Оп, кльова. Давай, не говори. Да, заречи так. Да, тепер повертайся спиною і нахиляйся боком, як ти дивилась. На мене, да, носочки. Ще нижче голову. Падай, нічого страшного. Нижче голову, нижче, голову нижче, да. Да, нижче. І заречи. А тепер відкрий очі. Добре, вставай. І що ти там ще зробила? А, простяг так ноги широко, да. Да, і в профіль кричи, давай. Да, ще. Да, вот так, да, кокетничай еще раз, давай то. Давай, в профиль, да. Туда. Выше носик, детка. Да, губы еще. Добре, и давай наверх, сюда. И дивися наверх. Ще. Да, і така в об'єктив, така носик вище. Вище. Вище носик, вище. Не речі. Вище голову. Таке. О, да. У носик лівіше. О, і ще робиш ту емоцію. Вище носик. А тепер балансуй ще в ногах, типа падаєш. Да, давай. Ефектніше, профіль більше далі. О, да. Ще в ту сторону, давай. Руки більше в сторону. О, да, це ж відео. О! Добре, і прямо наді мною чуть-чуть, давай. Ржеш, кльово, давай. Руки розводь. Да, ще. Наверх-наверх поправляє, то саме, в тому ж ти. Вище носик, да. О, так, да. Наверх-наверх-наверх поправляє, ще, да. І поправляє ручками, так, оп. О, супер. Бачили, бути такий невеличкий дощик якийсь, ну, але то не Чи, да, о. Ага, а ще крути руки в іншу сторону. В іншу сторону. Спокійне лице таке, не перегір. І ще крути його. А самі руки між собою, так. Да. Сюди голий, жорсткий, так подивись кадр, так. Да. А тепер заржи. А засмійся. Добре. Крутися. Сюди. Вище. О, все, все, тепер красиво. Все, забирай руки, красиво. Така, типа, дуже красиво. Натягуй. Да, ржи. Відривай.